Друзі, всім привіт! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам назву декілька способів перетину кордону по безвізу. Ну що ж, поїхали. Хотів би одразу наголосити на самому початку: якщо ви плануєте їхати як турист до Польщі, у вас це не вийде зробити, тому що на даний момент, поки триває карантин, Польща не дозволяє в'їзду Туристам на територію своєї країни. Тому як раніше можна просто було перетнути кордон по безвізу, тепер не вдасться це зробити, що ви маєте гроші, страхівку і вам цього достатньо. І ви вже по місцю приїзду зможете знайти собі роботодавця і вибрати, чи пасує вам дана робота, чи не пасує. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, щоб зрозуміти, чи маєте ви зараз можливість поїхати в Польщу. На роботу, і так, якщо ви маєте біометричний паспорт, що вам потрібно ще, щоб потрапити в Польщу, одразу хотів би додати до всіх способів це гроші і робоча страховка. А інше зараз я вам назву і так, якщо ви маєте біометричний паспорт, то ви можете отримати на нього піврічне звичайне запрошення на 3 місяці або ж дозвіл на роботу на 3 місяці, мавши його оригінал або ж копію, роздрукувавши на кольоровому принтері, щоб Мокра початка була в тому ж самому кольорі, ви можете перетинати кордон із цим запрошенням і їхати собі на роботу. Увага! Це може бути не тільки сезонне запрошення, це може бути піврічне, це дуже важливо. І наступний метод це буде отримати сезонне запрошення під біометричний паспорт. Таким методом ви також можете поїхати в Польщу, при цьому у вас втрачається коридор, якщо він у вас був перед цим, якщо ми пам'ятаємо. Що якщо ви використали піврічну візу, то у вас настає півроку коридор. І ви навіть не можете працювати по біометричному паспорту офіційно. А тут, якщо ви отримаєте сезонне запрошення, ви їдете на сезонну роботу працювати. Таким чином, ви зможете працювати офіційно і плюс е ви зможете перетнути кордон. Без проблем наступний спосіб це зазволення від воєводи або ж воєводське запрошення. Воно також дозволяє при наявності біометричного паспорта поїхати в Польщу на роботу. Тільки єдиний момент, що воєводське запрошення не всім зроблять безкоштовно або ж взагалі його зроблять, тому що зараз в Польщі також. Всі уженди стали повільніше працювати і мають велике навантаження. Тривалість виготовлення воєводського запрошення тепер триває більше час ніж раніше. Тому уявіть, якщо це йде Варшава, то там уже не 8... 6 місяців, а там уже може бути і 10-12, тому що це все тепер відбувається за допомогою пошти і так далі, і тому подібне, що це все затягується. Тому, друзі, воєводське запрошення це тільки везунчикам повезе, кому вже в попередньо просто почали оформляти, і вони його зможуть отримати поштою, або ж як я знову сказав, отримати скан і просто його. Роздрукувати на кольоровому принтері наступний спосіб це коли ви зараз отримаєте піврічну візу, а це можливо, або ж сезонну візу, так або ж воєвудську візу. Хто може отримати ці візи? Ті, хто подалися до карантину, їм поштою мають прислати абсолютно всі документи, і по цих документах вони вже зможуть їхати на ту чи іншу роботу. Ну і узагальнив я один спосіб. Це люди, які мають карту поляка, карту побиту, вони можуть також без проблем проїхати в Польщу. Також громадяни ЄС, які є громадянами Європейського Союзу, також можуть приїхати в Польщу без проблем. І роботодавець ваш попередньо може узгодити з поліцією, що він повинен зробити для того, щоб дотримуватися норм. Самоізоляції, і тоді він же без проблем може вам сказати, що ви можете робити, а що не можете робити. Скільки часу ви можете робити, на які відстані від дому або ж один від одного, і таким. От способом поїхати на роботу і відразу працювати, а не чекати 14 днів. Але це стосується виключно сезонних робіт. На всіх інших роботах, окрім того, щоб виїхати за кордон, вам доведеться відсидіти 14 днів. Тому, друзі. Якщо вам пригодилася дана інформація, а також сподобалася, прошу поставити лайк і зробити репост цього відео. Також не забувайте підписуватися на мій канал для того, щоб не пропускати найцікавішу інформацію і найсвіжішу, яка тільки виходить в світ. Тому, друзі, тримаємося, здоров'я вам і до наступного відео. Побачимось!